Добрий ранок. Так, у нас зараз тривога, тому я записую трансляцію в YouTube і посилання тоді передивляєтеся ви пізніше. Гаразд. Отже, сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі. Зараз я звук у нас наче йде. Начебто, секундочку. Так. Гаразд. Отже, сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на прямолінійний рівноприскорений рух. Так. І домашнє завдання нам на наступний урок. Це опрацьовуємо, повторюємо параграф 6, виконуємо право номер 6, 2, 3. Також сьогодні або до наступного року, тобто до п'ятниці, треба виконати тести. Тести я скину вам у Вайбері, в групі. І також вони вже посилання розміщено на NZUA. Так, гаразд. На одну секундочку, щось я трішки поправлю зараз вигляд трансляції. Так. От, наче якось отак. Так, гаразд. Отже, тема нашого уроку – розв'язування задач. Так, на попередньому уроці ми з вами вивчили формули для обчислення прискорення і переміщення у прямолінійному рівноприскореному русі. Зараз швиденько їх згадаємо. Так, і будемо научимося розв'язувати задачі. Ну, по-перше, формула для прискорення. Прискорення – це величина, яка вказує, наскільки змінюється швидкість за одну одиницю часу, тобто за одну секунду. Тобто прискорення – це зміна швидкості поділити на час, за який зміна ця відбулася. Так, гаразд. Так, з цієї ж формули можна знайти швидкість. Швидкість можна обчислити як початкова швидкість, додати добуток прискорення на час. Ну, у векторній формі рівняння аналогічні рівняння у нас будуть у формі скалярній, тобто у формі проекції на вісь іксів. Замість стрілочок X рисуємо, але пам'ятаємо, що проєкція від'ємна, якщо напрямок величини протилежний до напрямку осі. Так, гаразд. І формули для переміщення. Три формули у нас для переміщення. Значить, переміщення обчислюємо за формулою V нульове t, початкова швидкість помножена на час. Додати прискорення помножено на час, ділений на 2. Час у квадраті, ділений на 2. Так. Далі, підставивши в цю формулу, відповідно, другу формулу замість першу формулу замість прискорення, можна ще формулу отримати. Ще ось така формула. До речі, її можна вивести із аналогії, як площу фігури під графіком швидкості. Так, швидкість плюс початкова швидкість ділено на 2 і помножено на t. Ну, знову ж таки, це у векторній формі з іксами буде у формі проєкції. І ще одна формула. Від підставляння цих двох формул утворюємо її. V квадрат. Ну, ця формула в нас... Так, трошки випадково я стир. Так, ще одна формула. Це V квадрат мінус V нульове квадрат ділено на 2A. Ну, це в формі проєкції я запишу. Так, ну от маючи ці формули, з вами зараз розв'язуємо задачі. Так, починаємо з першої задачі. Реактивний літак розганяється зі стану спокою до швидкості 0,8 км за секунду, подолавши 10 км. З яким прискоренням
він рухається. Так, дивіться, що відомо? Зі стану спокою. Тобто ми пишемо зразу, початкова швидкість дорівнює нулю. Далі, розігнався до 0,8 км за секунду. Це кінцева швидкість на тій ділянці, яку ми з вами розглядаємо. І подолавши 10 кілометрів, це у нас буде переміщення. Переміщення 10 кілометрів. Так, вважатимемо, що у нас вісь іксів буде напрямлена в той самий бік, куди розганяється літак. Тобто, ось дивіться, умовно, оце у нас вісь іксів. Оце він розганяється. Оце його швидкість у цьому напрямку. Так. І тоді, відповідно, значення проєкції швидкості. Так, одну секундочку. Так, і відповідно, дивіться, чисельно у нас тоді проєкція швидкості співпадатиме із зазначенням, значенням самого вектора швидкості. Ну і з прискоренням те саме, прискорення напрямлене буде в той самий бік, куди розганяється наш літак, бо він куди рухається літак, бо він розганяється. І цей бік також вправо, також візьмемо такий, який співпадає з напрямком осі іксів. Так, і треба знайти, з яким прискоренням відповідно він рухався. Треба знайти оце прискорення. Отже, дивимося, які величини у нас є. У нас є прискорення, одна швидкість, друга швидкість і переміщення. Із тих трьох формул для переміщення, які ми з вами вивчили на попередньому уроці, нам підійде така формула, де є всі оці чотири величини. Це, відповідно, переміщення, ну, проєкція переміщення на вісь іксів ми записували, дорівнює vx квадрат мінус v нульове x квадрат. Так, поділено на 2ax. Оцю формулу ми з вами і використаємо для того, щоб знайти прискорення. Ну, ax цієї формули буде дорівнює на x, домножуємо праву і ліву частину і ділимо праву і ліву частину на sx. І отримаємо тоді отаке, чисельник залишиться в нас без змін, vx квадрат мінус v нульове x квадрат, а в знаменнику буде 2sx. Підставимо, а x дорівнює. Так, у нас vx квадрат, це буде 0,8 у квадраті. Одиниці кілометри за секунду у квадраті теж. Мінус 0, тут 0 буде початкова швидкість. І ділимо на 2, помножено на 10. Зверніть увагу, я в одиниці всі не переводив. У нас всі величини довжин задано в кілометрах, час задано в секундах. Прискорення, відповідно, так ми отримаємо в кілометрах за секунду у квадраті. При потребі можна буде метри за секунду теж перевести. Так, і таким чином ми що маємо? 0,8 у квадраті – це 0,64. Так, ну, 1 кілометр у нас скоротиться, залишиться відповідь, буде в кілометрах за секунду в квадраті. Так, 0,64 поділити на 20, або відповідно 0,32 поділити на 10, або 0,032. Так, і одиниці у нас будуть кілометри за секунду в квадраті. Наступна задача. Лижник спускається згори, довжина якої 108 метрів. З початковою швидкістю 6 метрів за секунду. Прискоренням 0,5 метра за секунду у квадраті. Скільки часу тривав спуск, якої швидкості досяг лижник в кінці спуску? Так, дано, записуємо. Так, довжина, ну, переміщення фактично його, це буде 108 метрів. Початкова швидкість, V нульове, 6 метрів за секунду. Прискорення, 0,5 метра за секунду у квадраті. Знайти, скільки тривав спуск T, і якої швидкості кінцева швидкість, тобто якої швидкості набув V. Значить, теж у нас, якщо такий спуск, то доцільно і вісь ікс напрямити таким чином. Тоді от наш лижник
От його швидкість початкова, така ж буде кінцева швидкість в цьому самому напрямку, і прискорення буде в цьому самому напрямку. Тобто наші проекції будуть чисельно дорівнювати значенню самих числовому значенню самих векторів. Тому ми просто працюємо з цими числами, і всі проекції будуть додатні. Так, дивимося, що в нас є. У нас є переміщення, початкова швидкість прискорення, нема кінцевої швидкості. Нема часу. Нема часу. Але дивіться, у нас є така формула, з якою ми можемо... Так... У нас взагалі-то три формули були для наших переміщень, так? І тут нам підійде та формула, де із цих двох величин немає одної. Ну, от, наприклад, без швидкості це в нас отака формула. Sx дорівнює v нульове x помножено на t плюс ax на 2 помножено на t квадрат. О, тут у нас невідомим буде лише t, всі інші величини в нас відомі. Але якби ця формула досить така, це є квадратне рівняння, ось подивіться, бо невідома величина в нас у степені квадрата. Тому ми можемо це рівняння розв'язати так, як ми розв'язуємо по математиці квадратне рівняння з використанням дискримінанта. Давайте перепишемо це рівняння, підставимо сюди зараз дані і перепишемо у такому виді, в якому ми звикли. Тобто спершу поставлю я ax на 2 множить на t квадрат, той доданок, який в нас із квадратом невідомої величини, потім оцей доданок, що без квадрата, потім відніму ось оце, це буде вільний член, і дорівнює нулю. Так, і тепер підставимо дані числа наші, і ми отримаємо таке рівняння, яке ми ж зможемо знайти вже квадратні корені. Так, корені квадратного рівняння, тобто не квадратні корені, а корені квадратного рівняння. Так, тобто x на 2, 0,5 на 2, це 0,25 t квадрат буде. Так, плюс v нульове x 6, 6t. Ну, я ось числа беру ось прямо з умови зараз. Так, і мінус sx мінус 108. Мінус 108 дорівнює нулю. Ну, от шукаємо дискримінант. Це в нас b, відповідно, це в нас a, це в нас b, це в нас c. І дискримінантом буде, так, b квадрат, то есть b ось 36, мінус 4 помножено на a, на 0,25. Помножено на c, на 108, але мінус 108, тому тут стає плюс. Так? І ми отримаємо 144, якщо порахуємо. Так, тоді, відповідно, перший корінь t1, це буде мінус b. Тобто, ну, взагалі-то формула я нагадую, ось x1, це мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділено на 2. Другий корінь, відповідно, це буде мінус b, мінус корінь з дискримінанта поділено на 2a. От, перше шукаємо, значить, мінус b це в нас буде мінус 6, корінь 144 це буде у нас 12, значить, мінус 6 плюс 12. Ділимо на 2, помножено на 0,25, це буде 0,5. На 0,5. Тобто фактично, і отримаємо 12. Це буде 12 секунд, це наша відповідь. Якщо ж ми t2 попробуємо знайти, замінивши ось сюди, замість плюса поставивши мінус, то ми отримаємо від'ємне значення. Від'ємне значення не може бути розв'язком нашого рівняння, мінус скільки там, 36. Значить, так, мінус 36 секунд. Оце не може задовольняти умови нашої задачі, бо час не може бути від'ємним. Тому якби ми можемо прийняти тільки оцю відповідь, як правильно, 12 секунд. І друге, що нам треба знайти, відповідно, кінцеву. Раз. І шукаємо кінцеву швидкість. Кінцева швидкість, відповідно, у нас... V, ми можемо використати тепер формулу Vx дорівнює V нульове x помножено плюс AX помножено на T. AX помножено на T. І T ми вже знайшли 12 секунд.
Всі інші величини в нас відомі, тоді Vx буде дорівнювати. V0Vx – це 6 метрів за секунду, плюс Ax у нас 0,5 метра за секунду в квадраті, помножити на 12 секунд. Так, з одиницями. Тут одна секунда скорочується, буде метр за секунду, плюс метр за секунду, відповідь теж буде метр за секунду. Це вірно. Ми шукаємо. Швидкість, вона вмірюється в метр за секунду. Тепер, що буде 0,5 на 12, 6, 6 плюс 6, 12 метрів за секунду. Тобто, оце в нас перша відповідь, час, оце в нас друга відповідь, кінцева швидкість. Так, гаразд, переходимо до наступної задачі. Так. За 5 секунд швидкість руху мотоцикліста збільшилась від 36 до 54 км за годину. З яким прискоренням він рухається, запишіть формулу залежності швидкості руху від часу і побудуйте відповідний графік, якщо мотоцикліст рухався рівно прискорено. Так, гаразд. Отже, в нас є 5 секунд, t дорівнює 5 секунд. Так, швидкість початкова, v нульове, 36 км за годину. Швидкість кінцева, v, 54 км за годину. Так. Питається, з яким прискоренням він рухався. Записати формулу залежності швидкості від часу. Це так пишеться ви в дужечках, титири, знак питання. І побудувати графік. Вважаємо, що рухався мотоцикліст рівно прискорено. Так, тут у нас, до речі, треба часу секунда, швидкості в кілометрах за годину. Ну, числа в нас такі, що легко перетворюється. 36 кілометрів за годину – це 10 метрів за секунду, ми пам'ятаємо це. Ну, а 54 кілометри за годину – це, відповідно, 15 метрів за секунду. 15 метрів за секунду. Оці дані будемо підставляти. Дивимось, треба прискорення. Ну, формула для прискорення. X дорівнює Vx, міняти V0Vx, поділено на 2. Ну, щодо напрямку, дивіться, напрям ми теж, напрям руху робимо такий, що співпадає з напрямком осі. Так, і V0V, і V в нас напрямлене так само, як V-сіксів. І прискорення буде теж так само напрямлене, як V-сіксів. Тобто в нашому випадку тут наші проекції будуть чисельно дорівнювати значенню самих векторів. Так, гаразд. І тоді обчислюємо з вами швидкість. А x дорівнює, так, v, це в нас 15 км за секунду, мінус 10 метрів за секунду. І ділимо на 5 секунд. Отримуємо 1 метр за секунду в квадраті. Тепер треба написати ось оце рівняння. Рівняння залежності v від t. Я нагадую, що це рівняння, це в нас v нульове x плюс а х t. Це воно в загальному вигляді, це рівняння. І якщо так, то ми підставляємо це рівняння все крім часу. І отримаємо v від t буде дорівнювати v нульове x. Ми в одиницях всі підставляємо обов'язково. Це буде 10 плюс прискорення в нас, проекція прискорення додатня, прискорення 1, ну, можна написати 1, помножено на t, а можна і не писати 1 на t, а просто так, v від t дорівнює 10 плюс t. Оце наше рівняння, яке нам теж треба знайти закономірність. Отже, значить, це перша відповідь наша, це друга. А тепер треба побудувати графік. Графік будуємо, значить, графік в залежності чого від чого? Швидкості від часу. Тобто по вертикальній осі відкладаємо швидкість у метрах за секунду, по горизонтальній осі відкладаємо час у секундах. Як будуємо графік? Дивіться, ну, у нас всього 5 секунд, значить 5 секунд це десь отут у кінці буде. Це буде 5. Відповідно, ділимо на 5 частин. Так, значить тут десь буде 2, 1, 3, 4, 5. Оце 1 секунда, відповідно. Тепер швидкість. Швидкості набуває максимально 15. Значить, тут десь буде 15 метрів за секунду. Значить, тут на третині буде 10. І на першій третині буде 5. Ну, а тепер дивіться графік. Почав рухатися, коли час дорівнював нулю, ось тут, у точці, коли вже була швидкість 10 метрів за секунду. А через 5 секунд вісь проводимо,
Стала 15, і отут на перетині 15,5 ставимо точку і сполучаємо прямим відрізком. Оце буде графік нашої функції v від t дорівнює 10 плюс t. Так, ну і ця, ось графік ми побудували. Графік ми побудували. Так, тобто задачу цю теж ми з вами розв'язали. Так, гаразд. Наступна задача у нас така. На рисунку подано графік залежності швидкості від часу. Охарактеризуйте рух тіла, визначте початкову швидкість і прискорення його руху та запишіть рівняння залежності швидкості від часу. Визначте переміщення, здійснене тілом за перші 5 секунд. Так, гаразд. Отже, зразу по графіку і дивимося. Охарактеризуємо рух. Дивимося, швидкість рівномірно зростає. Отже, рух рівноприскорений. Ну, прямолінійний, зрозуміло, також. Так, прямолінійний рівноприскорений рух. Перше, охарактеризували. Значить, перше ми відповіли. Значить, прямолінійний рівноприскорений рух. Далі. Початкова швидкість, дивимось. Ось коли час дорівнював нулю, швидкість дорівнювала 4 метри за секунду. Отже, початкова швидкість дорівнює 4 метри за секунду. Значення початкової швидкості дорівнює 4 метри за секунду. Так, ну і якщо ми напрям цієї швидкості співнапрямимо з вісі х, це ж те саме буде і проекція цієї швидкості в нульове х. 4 метри за секунду. Далі дивимося, що запишіть рівняння. Рівняння аналогічно от загальному вигляді рівняння, це в нас v дорівнює v, vx дорівнює v нульове x плюс axt. Ну от, для того, щоб записати рівняння, треба знайти прискорення. Бачите, початкову швидкість ми вже знайшли, прискорення ще ні. Прискорення знайдемо таким чином. Дивіться, у нас є початкова швидкість 4, кінцеву швидкість візьмемо через 5 секунд, ось 5 секунд, піднімаємо перпендикуляр угору, на перетині з графіком маємо таку точку. Дивимося, скільки, яка це швидкість у цій точці. Так, одна клітинка, це в нас 1, значить буде 9 метрів за секунду. 9 метрів за секунду. Значить, початкова швидкість 4, кінцева 9. Значить, прискорення шукаємо як кінцеву швидкість мінус початкову швидкість ділимо на час, за який це відбулося, зрозуміло, в вигляді проекції. Тому AX буде дорівнювати так. VX кінцева швидкість 9 метрів за секунду. Початкова швидкість 4 метри за секунду, різниця буде 5, ділимо на за час 5 секунд. Тобто 5 на 5 дорівнює 1 метр за секунду. І ми маємо все, щоб ставити в оце загальне рівняння. Значить, v від t, давайте так запишемо, дорівнює початкова швидкість 4 плюс, а 1,1 можна не писати, t, 4t, плюс, 4 плюс t. Оце рівняння нашого. Ну, а тепер переміщення здійснене за перші 5 секунд. Ну, переміщення ми можемо знайти навіть ось використовуючи площу, це один із способів. Площа цієї фігури. Ну, ось тут якби 5 на 4, це буде оцей кусочок, це буде 20. А цей кусочок це половина від оцього прямокутника. Цей прямокутник від 4 до 9, 5, 5 на 5, 25. Половина від 25 це буде оцей кусочок відповідно 12,5. 20 і 12,5 маємо скільки? 32,5 метри. Це відповідно буде переміщення за 5 секунд, за перші 5 секунд. Тобто і цю частину ми зробили. Ну, це один із способів. Можна було переміщення знайти за однією з трьох формул для переміщення. Ну, як площу тут, мені здається, розв'язати буде швидше і простіше. Так. Наступна задача. Рухи двох автомобілів описуються рівняннями. Дивіться, які ці рівняння. Х1 – це координата першого автомобіля, від часу залежить як 5t плюс 2t квадрат. Зрозуміло, координата змінюється пропорційно до квадрату часу, отже цей рух рівноприскорено. Другий, відповідно, координата х2 дорівнює 80 мінус 7t, координата пропорційна до часу, отже це рівномірний рух.
Так, визначте, де і коли вони зустрінуться. Відстань між автомобілями через 5 секунд після початку руху. І розв'яжіть задачу аналітично і графічно. Ну, давайте перепишемо оці рівняння зараз. Так, перше рівняння, x1, давайте я, мабуть, туди, де, ось сюди буду переписувати, удано. x1 дорівнює 5t плюс 2t квадрат, x2 дорівнює 80 мінус 7t. Так, що нам треба знайти? А, і через 5 секунд, ще час 5 секунд дано. Що нам треба знайти? Де і коли зустрінуться? Де, тобто координату зустрічі, знайти x. Коли? Давайте x z від зустрічі. Так, коли t зустрічі, час зустрічі. Так, відстань між ними L знайдемо, коли при зустрічі. А, ні, відстань між ними через 5 секунд, значить просто L через 5 секунд. Так, і такі величини ми знайдемо. Так, аналітично можна розв'язати цю задачу. От дивіться, ну от якщо зустріч, то x, так, коли зустріч, координати їх будуть одинакові, тобто x1 дорівнює x2. Тому ми просто оці два рівняння прирівнюємо праві частини. Буде 5t плюс 2t квадрат дорівнює 80 мінус 7t. І тепер розв'язуємо це рівняння, знаходимо час. Коли знайдемо час, це буде час зустрічі. Як знайти тоді координату зустрічі? Да будь-яке з оцих двох рівнянь, ну, друге простіше. Підставляємо цей знайдений час зустрічі, і знаходимо x2, це буде координата зустрічі наша xz. Так. Ну, а відстань між ними через 5 секунд, ну, можна знайти координату через 5 секунд першого автомобіля, координату через 5 секунд другого автомобіля. Різниця цих координацій буде відстань між ними. Так, гаразд. Отже, зараз шукаємо час зустрічі. Тобто, з квадратами вліво, 2t квадрат на перше місце. Далі, тут плюс 5t, і звідси, коли перенесемо, буде плюс 7t. Отже, це буде плюс 12t. Так, 80 переносимо, мінус 80 дорівнює 0. Можна на 2 розділити. Т квадрат плюс 6Т, мінус 40 дорівнює 0. Тепер розв'язуємо це рівняння як квадратне, дискримінант, потім Т, одне Т від'ємне відкидаємо, а те, що невід'ємне, ми отримаємо 4 секунди. Тобто Т буде зустрічі 4 секунди. Я минаю цей етап, ми таку задачу вже сьогодні робили, тому підніміться, прокрутіть відео назад, подивіться, як ми знаходили дискримінант, як ми знаходили Т1 і Т2, і ви побачите, що, ну, тільки підставляємо відповідно ці дані і отримаємо відповідно значення. Так, 4 секунди. Інше значення, там у нас воно буде мінус 10, воно не задовольняє. Отже, час зустрічі в нас 4 секунди. Це не знайшли. Тепер координату зустрічі 4 секунди. Ось ми підставляємо в оце друге рівняння, тут простіше. Значить, тільки x зустрічі замість x2 я пишу 80 мінус 7 помножено на 4. 7 на 4 – це 28. 80 мінус 28 – це буде 52 метри. Це буде координата зустрічі. Це друге, що в нас питається. Тепер питається відстань між ними через 5 секунд. Треба знайти координату х першого тіла і координату х другого через 5 секунд. Ось х першого, значить 5. Я беру це рівняння для першого, а замість те підставляю відповідно 5 секунд. 5 помножити на 5 плюс 2 помножити на 5 у квадраті. Що маємо? Значить, тут 5 на 5 – 25, плюс 2 помножити на 25, плюс 50 – 75. 75 метрів – це координата першого автомобіля через 5 секунд. Шукаємо координату другого автомобіля через 5 секунд. Те саме замість те підставляю в друге рівняння 5. Значить, 80 мінус 7 помножено на 5, 7 помножено на 5 – 35, 80 мінус 35 буде 45 метрів. 45 метрів, так? Да? Так, ну а відстань між ними – це відповідно ця різниця. x1 мінус x2. Ой. Так, x1 мінус x2. x1 мінус x2
Значить, 75 метрів мінус 45 метрів дорівнює 30 метрів. 30 метрів, відповідно, це відстань між ними під час зустрічі. Так, гаразд. На цьому будемо з вами закінчувати. Ті задачі, які я планував з вами розв'язати, ми розв'язали. І зараз я також скидаю посилання на тест. Обов'язково виконуємо до наступного року цей тест. Дякую за увагу. До побачення.